Люда Вишневий-Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги, а саме про дві книги дитячі і дві книги підліткові. І почну я саме з підліткової літератури, тому що про неї буду говорити зовсім коротко, адже на каналі Якабу вийшло нове відео з серії «Книжковий виклик», де я розказую саме про підліткову літературу, про те, що ж це таке, які теми вона зачіпає, для дітей якого віку вона пишеться. І для цього я вибрала дві книжечки від видавництва «Старого Лева», це Аутгіль Сульберг «Хто проти суперкрутих», а також Сюзанна Лафлер «З любов'ю Обрій». Я вже в тому відео розказувала, що купила їх в першу чергу через ілюстрації Анастасії Стефурак, я просто обожнюю її малюнки. І так, щоб зовсім коротко про ці книги, то «Хто проти суперкрутих» – це перша частина трилогії норвезької письменниці, і розказує вона про дівчинку Анне Б, яка є альбіноскою, яку всі навколо вважають потворою, та й вона сама себе не сприймає. У неї є один друг Нільс, і вони такі, знаєте, не дуже популярні у школі. Зате є трійка суперкрутих дівчат, яка їх просто тероризує і, в принципі, взагалі всіх навколо, яка з них знущається. І одного разу Анне Б кидає їм виклик. І для того, щоб їх остаточно перемогти, бере участь в конкурсі талантів, де вона буде співати. Книга така доволі банальна, доволі наївна, класична шкільна історія про непопулярну дівчинку, яка потім здійснює свою мрію і вибивається вперед. Ну, так не зовсім вперед, але. Тому якогось сильного враження на мене не справила, але, в принципі, сподобалася. Я дуже легко, дуже швидко її прочитала. Це було приємне читання, тому підліткам я її рекомендую. Ще така собі одна історія успіху. Думаю, що в цей період життя вона справді може допомогти. І особисто я буду купляти і інші дві частини цієї книги, хоча б заради ілюстрації Анастасії Стефурак, бо вони мені подобаються. А ось друга книга справді дуже сильно мене вразила. І я б сказала, що це не тільки підліткова література, тобто вона була б цікава і дітям більш раннього віку. Ну, тут дівчинці 11, так, майже 12. Я б сказала, що її можна було навіть без років 8 читати. Ну і всім дорослим теж, тому що книга дуже така щемка, чутлива, емоційна, десь навіть трагедійна. Розказується нам про дівчинку Обрі, яка залишилася, в принципі, сама, без сім'ї. Її тато і молодша сестричка загинули в автокатастрофі, вони з мамою вижили, але мама не могла цього всього перенести і покидає Обрі саму. Вона переїжджає до бабусі в інший штат, там у неї нове життя, нові друзі, вона не знає, де її мама, і намагається якось справитися з тим всім болем, який у неї є. Книга не закінчується якимось хеппі-ендом, але вона залишає такий, знаєте, світлий сум. Нема після неї якихось депресивних думок чи дуже важкого відчуття. Навпаки, вона залишає надію, що в цієї дівчинки все буде добре, в неї, в її родини, в її друзів. Обрі насправді дуже сильна дівчинка, яка зможе з цим всім справитися. Коли їй дуже важко, вона пише листи, підписує їх «З любов'ю, Обрі». Дуже зворушлива історія, дуже сильна, і вона вчить, знаєте, такої, по-перше, емпатії, співчуття до людей, які пережили таку трагедію, а з другого боку допомагає нам, якщо в нас теж є якісь такі проблеми, або там легші навіть проблеми, дійсно перемогти їх і зрозуміти, що з будь-чого можна знайти вихід, будь-що можна пережити, і що все лікує любов. Справді, ця книга просто сповнена любов'ю, тому саме її і рекомендую буквально всім-всім-всім. А тепер перейдемо до дитячих книг. Розпочну я з книги, яка вже більше 50 років є однією з найвідоміших книжок-картинок у світі. Це «Морі Сендак, там, де водяться диковиська». Неймовірна книга, яка страшенно мені сподобалася. Вона від 0 до 3 рочків, будемо радити, що мені десь біля 3. Написав її, намалював Моріс Сендак, це відомий американський ілюстратор, графік, сам він походить з єврейської родини, яка переїхала в Америку з Польщі. Написав він дуже багато своїх власних таких книг, також ілюстрував багато інших дитячих книжок. І він за цю книгу отримав дуже відому дитячу премію дитячої літератури Кальдекотта. Також він є лауреатом премії імені Астрід Лінгрид, а також премії Ганса Крістіана Андерсена. Тобто такий іменитий дитячий ілюстратор-письменник. Спочатку цю книгу не сприйняли, і батьки її вносили в навіть якісь там чорні списки, тому що вважали, що вона недостатньо повчальна. Тому що розказує нам про такого неслухняного хлопчика Макса, якого мати покарала тим, що
залишили його без вечері самого в його кімнаті, і він вирішує, що раз так, то він попливе собі кудись далеко. Сідає він на свій вітрильник, пливе дуже довго морем і припливає в країну диковиськ, з якими він там буде жити. Насправді тут дуже оригінальна промальовка самого самих цих ілюстрацій, така незвична. Думаю, що в 60-х, коли вона була намальована, в 62-му чи 3-му, вона була ще більш незвична, тому, можливо, спочатку її не сприймали. І автор малює в такому, знаєте, ретро-стилі. Там він сам про себе говорив, що він надихався саме такими давнішими митцями, причому митцями високого мистецтва, а не якимись сучасними яскравими ілюстраціями. І це, в принципі, помітно в цих картинках. Але попри таку естетичну красу цієї історії, вона ще має справді дуже класний повчальний зміст. Можливо, те, що не догляділи мами в 60-х, тому що вона не ідеальна історія, вона не про якогось там ідеального хлопчика, на якого всі хочуть рівнятися. Справді в Макса є проблема, але є проблеми і в його мами. І за цією книжкою знятий фільм в 2009 році, і там ці проблеми сімейні ще більш поглиблені, ще більше якось так яскраво показані, тому що взагалі діти в книжках Моріса Синдака, вони страждають від самотності, від того, що їх не розуміють, від того, що з ними не хочуть розмовляти, від того, що є якісь проблеми, які вони не можуть, не мають кому виговорити, і таким чином вони втікають в свій вигаданий світ, в світ фантазії, в цьому випадку в країну диковиськ. Але саме в тій країні хлопчик розуміє свої певні помилки, він повертається до мами, і надіємося, що вони будуть надалі ще сливішими і будуть більше слухати, прислухатися один до одного, тому в цьому сенсі книжечка, вона є повчальною не тільки для дітей, але взагалі-то і для батьків дуже сильно, тому що показує, в принципі, також і їхнє ставлення, так, і показує, як дітям боляче, коли їх карають, не пояснюють, не говорять з ними. Тому я цю книжку дуже рекомендую, хоча я думаю, що це книга, яка не потребує якоїсь окремої реклами, вона дійсно дуже популярна в цілому світі, її перекладають дуже багатьма мовами, тому раджу вам на неї звернути свою увагу. Вона була видана в молодому харківському видавництві Читаріум. В неї така не дуже маленька ціна, як на таку книжку, але в принципі і не захмарна, тому дуже її рекомендую, справді класика, яка має бути в кожного. А друга книга — це вже класика української дитячої літератури, це Іван Франко «Коли ще звірі говорили». Я думаю, що ви всі точно чули про цю книгу, і думаю, що майже всі з вас точно читали її в дитинстві. Я читала. У мене була така доволі велика збірочка казок Івана Франка, і там були і ці його прозові казки, і я в дитинстві їх просто обожнювала. Іван Франко черпав своє натхнення, свої сюжети саме з народних українських казок. І коли я читала їх в дитинстві, то мені все здавалося таким логічним, цікавим, прекрасним. Але коли ми тепер читували її вже в дорослому віці, то я була просто вражена з того, наскільки ці казки жорстокі. Тому що, якщо, наприклад, колись йдуть разом лисичка, вовчик, ведмедик і зайчик, то можна бути цілком впевненим, що до кінця казки не доживе ніхто. І справді цей зашкал смертей і вбивств інколи мене просто вражав. І вражало навіть не те, що це стається, так? А те, що в дитинстві мене це зовсім не дивувало. Я на це взагалі не звертала уваги. Тобто для мене було абсолютно природнім, що коли ти когось обманюєш, чи коли ти зробив щось погане, то тебе покарають, і ти помреш. Ось в дорослому віці це якось сприймається трішки по-іншому, і було цікаво порівняти своє таке сприйняття, так дитяче, вже доросле. Але разом з тим, це не зовсім так страшно, як я розказую, так? Казки дійсно дуже повчальні, вони справді вчать того, що є от таке чітке розділення на добро та зло, і те, що головне з тих казок виносиш, це те, що якщо ти робиш щось погане, якщо ти служиш злу, то тебе обов'язково накажуть. Тобто зло завжди буде покаране, і це для дитячої сприйняття світу, думаю, що дуже, дуже добре. Тут, звичайно, що інші теми зачіпаються, різноманітні. Тут є теж така уже культова казка про фарбованого лиса. Напевно, що це була моя улюблена казочка. Тому я думаю, що ця книга знову ж таки не потребує якихось особливих рекомендацій. Думаю, що всі батьки про неї знають, читають її своїм дітям. Єдине, що от рекомендую саме це видання, дуже воно мені сподобалося, тому що це ВСЛ, і тут ілюстрації Валерії Соколової. Я теж дуже люблю її малюнки, і вона їх зробила в такому українському стилі, але дуже вишуканому, витонченому українському стилі.
Там ці всі лисички, наприклад, одягнена в таку красиву вишиванку там з жупанчиком, і це все без шароварщини, без кітчу. Видно, що авторка подивилася на оригінали. Там є строї з цілої України, але дуже це все гарно промальовано, дуже гарна кольористика, така от в таких в зелених тонах, що не могло мені не сподобатися, обожнюю зелений колір. Тому рекомендую саме цю книгу, прекрасна якість, прекрасний друк. І тоді ці казочки буде не тільки цікаво читати, а ще цікаво їх переглядати. Ось і всі книги на сьогодні. Якось останніми часами ми дуже повільно і дуже мало читаємо дитячої літератури, тому всього 2 дитячі книжки сьогодні було. Але які книжки? Надіюся, що вам було цікаво та корисно переглянути це відео. Вам я бажаю гарного тижня, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!